43 дні на війні. Без військового досвіду, але з бажанням захищати країну, оператор Миколаївської філії Суспільного Сергій пішов боронити Україну на Харківщині. Зараз Сергій перебуває у лікарні з мінно-вибуховою травмою. По відеозв'язку розповів нашим кореспондентам про перший бойовий досвід, свій психологічний стан та заборонену зброю російських бойовиків, яку ті застосовують проти солдатів Збройних сил України. Все побачене Сергій фільмував на телефон. Для мене це окремі дати. Для мене 7 березня, це, можна так сказати, був перший бойовий стрес, тому що тоді, той день, о 5 ранку вони попали, расисти попали у частину, і ми доставали людей. Хто загинув, хто був поранений, тобто ми доставали всіх, і тоді Віталій Кім потім у своєму блозі сказав, скільки було 300, скільки було 200. І це теж було, ну, можна так сказати, для мене таких. Стрес, тому що ти копаєш 300-го, викопуєш, а тут під тобою 2 200-х. І ти, ну, можна так сказати, фізично майже на них стоїш. Тобто, як можна так сказати, на могилі. Ось ще одна розбита хата. Шифер побитий, вон от бідні собаки залишились без хазяїв, побиті, розбиті, деякі поранені. Ось ще одна хата побита, згорівша. Я власними очами бачив хімічну зброю, як на нас кидали двічі. Перший раз фосфор, у першу річ, коли ми приїхали на позиції, ми побачили десь опів на 4 ранку, нас кидають фосфор, але це було далеко, десь кілометр 3. Ну, по рації чув, що фосфор кидають там на нас. А в останній день, це було 12 травня, спочатку на село скинули фосфор і скинули в районі наших управ. Тобто ми могли, була вірогідність, що ми могли не вибратися звідти, тому що тупо, ну, транспорту не було, тут він би згорів. Ну, висновку не попали, але Богу там затушили зразу. А хімбомбу на нас кинули десь після обіду, це була хворка. Так, це у нас така хуйня крива. Обочку. Це такий надихалися тим. У комусь було зле, у когось було запаморочення, хтось там просто там свідомість втрачав, тобто різні були ситуації. Нікого не евакуювали після цього, просто там, ну, почекали. І слава Богу, що за нас зіграла погода, вітер відігнав цю хмару, ну, далеко в іншу сторону. І ми під дією газів були не так довго, ну, десь години півтори-дві. Хотілося, звичайно, мені працювати, може, там, чи військовим журналістом, чи військовим оператором, тому що від мене би, чесно кажучи, користі було б більше. Тобто я не боюсь лізти під пулі, я не боюсь лізти під снаряди. Тобто, ну, коли ми були там, ну, над головою спустіли пулі, і я йшов далі. Це нас обстрілювали, ну, є задача, я її виконую. Я потрапив у лікарню, це було 13 травня, на наступний день після огляду лікарів на базі. Нас подивилися біль, я сказав, у мене нестерпний біль в голові, зі спиною проблеми після таких, ну, великої ваги. В висновку ми приїхали до Кам'янського, Дніпропетровської області. І тут я знаходжусь 8-й день.
Мене робили знеболювальні уколи постійно, просто щоб стягнути біль. Але вони майже мені не допомагають, тому що ну, буквально там 10-20 хвилин, потім знову все болить. І мені сказали, у тебе міновибухова травма і трус мозку. І ми працювали злагоджено. І це позитивний момент. Тобто не було такого, що кожен сам за себе все там розбіжалися, там ні. Тобто такого не було.